снег бегу. О. Вот це о, штучка, бачиш, Ларі? То ведь штык ножа, певно. Ні, воно стало, дивись, купором медним. Ото було, воно тако лежало зразу. Пане Льоха, і кості знайшли, що тут знайшли. Раз біля тих о, солдатське є спорядження, значить солдат якийсь видно. Не знаю, тут треба експертів якихось, щоб визначили. Хочемо викупити, переховати, зробити по-людськи, на тому все. Що ми знаходимо рештки з Великої Вітчизняної війни солдатів або Першої світової. 16 червня 2015 року під час земельних робіт в місті Роїще по вулиці Шевокадзе громадянин Голдевський Юрій виявив рештки кісток, схожі на людські, та дві штик-лопати. Під час після виявленого він заявив працівника міліції, під час виїзду слідчо-оперативної групи дані кістки, дві лопати було вилучено. Інформація внесена в ЄРДР, буде проведено судову медичну експертизу для встановлення даності захоронення.